Захар, привіт. Вибираємо тканину. Значить, два вибори є. Тканина, чисто темненька така. І тканина по боках корземові вставки. Я раджу тобі цю тканину, тому що оці бока в тебе, відносно, ти тягаєш шланги, фіганги, перчатки, запачкуються. І ці бока відносно запачкуються швидше. Тут взяв тряпочку, влажну салфетку, стер його і все. Тут тканина чисто, як ти запацякаєш її, ти вже так просто з неї не сотреш. Вибор за тобою, я тобі раджу оце. Просто з точки зору, як кажуть, досвіду оптимізації. Так, покажу, так. Тканина хороша, плотна, добра. Все, дай знати мені.